звернути увагу на благоустрій району Поштовий. Люди звернулися, що дороги там давно не ремонтуються, ну лише ця перша частина там біля 200 метрів при в'їзду на Поржевський відремонтована. Далі там ну, лишаються напрямки або навіть не напрямки, дорогами це не назвеш. І хоча там восени було посипано відфрезерованою асфальтною крихтою, але ну, це картину не покращило. Зараз там місце для проїзду, ну, вони схожі стали на поверхню місяця. Я розумію, що ну, не всі роботи можна зробити зараз за цих погодних умов, але все-таки запланувати і ну, якось покращити благоустрій цього нашого мікрорайону. І ще прохання від цих мешканців. 37-й маршрут автобусний. Він вже кілька років у нас відсутній. Там багато мешканців саме похилого віку, і їм ну, до центральної дороги, а про Смілянську міську лікарню взагалі мовчу, добиратися дуже далеко і незручно. По ремонту дороги вулиці Івана Франка ми в цьому році частково. Якщо ви знаєте, вулиця Івана Франка складається з двох частин. Одна частина йде безпосередньо до комбінату Дніпро, державного підприємства. Інша частина вулиці йде до будинку культури, який знаходиться в мікрорайоні Поштовий. Цю другу частину ми в цьому році силами комунального підприємства «Комунальник» зробили усунення аварійної ямковості, а першу частину дійсно вона знаходиться в жахливому стані. Ми підсипали асфальтною крихтою, тимчасово усунули, але на майбутнє, на наступний рік, я думаю, заплануємо усунення аварійної ямковості безпосередньо на цій частині вулиці. По 37-му маршруту ми займалися цим питанням ну, досить довго. Да? Частково відновили цей маршрут. Маршрут на даний час конкурс на нього оголошувався декілька разів, але конкурс не відбувався, тому що перевізники відмовляються їздити на усні домовленості з приватним перевізником Плюсу і за погодженням голови кварткому Шелудьки Івана Васильовича було розроблено графіки руху цього автобуса. Він був не 37-й, це просто приватний перевізник. На добровольних засадах він просто зробив накатку цього маршрута. День він виїхав, значить була одна особа, слідуючий раз він виїхав, жодного чоловіка не було. Він зробив 4 рейси і жодного перевізника не було. При тому, що графік цього маршруту було погоджено з головою кварткому, я ще раз повторюю, Шелудьки Івана Васильовича. Людей нема, приватний перевізник, він просто відмовляється, тому що ну, реально людей не було. Це така картина є, Іван Васильович, це теж. У нас 37-м маршрутом дві проблемні ділянки. Це був мікрорайон Загребля, мікрорайон Поштовий. По мікрорайону Загребля за зверненням депутата Овчаренко Наталії ми зустрілися з перевізником, з головою квартального комітету. Голова квартального комітету пробіглася по всім домоволодінням. Зараз на сьогоднішній день заїжджає туди автобусний маршрут, по-моєму, номер 48, декілька разів на тиждень для того, щоб люди похилого віку могли спуститися до нашого центрального ринку, і потім він їх піднімає до центрального ринку. Цей маршрут працює, люди їздять. По 37-му з Іваном Вікторовичем Шелудьком ми пропрацювали. Ну, чи не допрацював голова квартального комітету, чи дійсно люди вже відвикли цього 37-го маршруту. Ну, він тиждень проїздив і за тиждень перевіз 3 пасажира. З нового року ми сьогодні буквально спілкувалися. Взагалі у нас з автобусними маршрутами і звернення було Івана Степановича Далібажака з приводу станції Шевченко, як доїжджати до Сімашко. Да. З нового року ми збираємося, Богдан Валерійович сьогодні отримав вказівку, пропрацьовуємо, можливо, нові маршрути, тому що ну, багато скарг йде на наших перевізників, можливо, удосконалення діючих маршрутів. Тому що сьогодні у нас є інформація та, що і маршрут номер 5 вже в куту, той, який всім ранку повинен їздити, він уже чомусь не їздить. Тому це окреме питання, я думаю, що нам треба наводити лад з перевезеннями в місті. І, можливо, деякі маршрути, такі як 37-й, робити їх ну, більш соціальними. Так само і тройку. І нав'язувати до більш прибуткового маршруту. Тому що з тройкою у нас також з перевізником, ну, знаєте, на нормальних, скажу, чоловічих домовленостях може щось триматися, але може триматися тиждень, два, три місяць, але руками, ну, дійсно, я розумію, що якщо збитковий маршрут, він їздити просто не може.